країну треба захищати. 52-річний боєць Володимир Луцов'ят пригадує, як у 2015 році добровольцем приєднався до Держприкордонслужби України. Тоді чоловік боронив Донеччину. Базувалися в Сартані під Маріуполем. Ви тоді могли допустити думку, що почнеться повномасштабна війна? Чесно сказати, було таке трошки відчуття, що не... що можливо це буде. По-перше, що постійно вони лізли, вони ж не... та агресія все наростала і наростала. Висновок один, що буде війна. У 2016 році Володимир повернувся у рідний Костопіль. Працював на деревообробному підприємстві. Важко було адаптуватися до цивільного життя. Ну, якось там одна сім'я. Володимир ділиться, вдруге повернувся на службу у лютому 2022 року. Спочатку у складі роти охорони Костополя, потім у кулеметному взводі 14-ї окремої механізованої бригади. Ідеш, не знаєш, чи назад вернешся, чи вернуться хлопці. Ну так, важко. Володимир у своєму взводі був найстаршим. Через це, каже, отримав позивний «дядя». Не хочеться підвести, все-таки командир, стараєшся, йдеш вже з останніх сил, думаєш, що вже просто ноги не хочуть іти. І вспоминали, що от я вже там не мог дійти, я теж не мог. Я говорю, я що, мог дійти чи що? Я просто думаю, якщо ви йдете, значить і я буду йти. Вони кажуть, а ми дивимося, ти йдеш і теж треба йти. Чоловік воював на всіх напрямках, де точилися бої, зокрема на Харківському. Там, у жовтні торік, він потрапив під обстріл і отримав травму ноги. Подякувати козакам, побратимам, які спасли мені життя, винесли мене. Надали медичну допомогу своєчасно. І зробили евакуацію. Неможливо. Що, типу, не дозволяли по роботі евакуацію. Пташки були в небі, обстріли були, вони це зробили. Володимир переніс кому та декілька операцій. Нині боєць лікується в госпіталі ветеранів війни на Рівненщині. Зокрема, щоб відновити пам'ять. Ми з ним працюємо кожного дня, спілкуємось кожного дня. Тобто в нас є ряд задач, які ми повинні виконувати. У Володимира Миколайовича складне поранення, мінно-вибухове, осколкове поранення нижньої кінцівки. По факту судинні хірурги зробили йому відновну операцію, склеїли судинки, відновили кровопостачання для того, аби зберегти цю ногу, аби потім в майбутньому він міг відновити ходьбу повноцінну. Перспективи – станцювати з лікуючим лікарем польку. Обіцяв, сподіваюся, що виконає це. Хороша реабілітаційна ціль. Надія Кривко, Олена Кулаковська, Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.